свої законні і заслужені 10 соток борються учасники АТО у Вінниці. Поки держава приглядає їм землю, бійці самі її знайшли. 4 гектари колишнього полігону Державної служби із надзвичайних ситуацій. Тут можна звести цілий житловий комплекс. Та ось вже 10 років міська адміністрація судиться із ДСНС, щоб забрати полігон у муніципальну власність. Поки триває тяганина, бійці огородили територію і фактично стережуть землю. Аби, як у нас часто буває, тут раптом не виріс який-небудь торговельний центр. Віддати обіцяні державою 4 гектари колишнього полігону Державної служби з надзвичайних ситуацій вимагають у Вінниці учасники бойових дій. Вони обгородили землю. Ділянки хлопці знаходять самостійно. Валерій Дишанський – 300-й у черзі на отримання наділу. Із зони бойових дій, як і півсотні його побратимів, повернувся лише 2 тижні тому. Каже, за отримання землі взялись так активно, оскільки побоюються, аби ділянку не віддали підприємцям. Чекати ми не будемо так довго, ми будемо підтримувати і будемо в суд ходити, якщо треба. Будемо самі. Я і маю юридичну освіту, багато хлопців мають юридичну освіту. Ми будемо боротися за це і не думаю, що нас можна буде обманути після того всього, що ми бачили там. За 4 гектари колишнього полігону місто судиться із Державною службою з надзвичайних ситуацій майже 10 років. У 2005-му військову частину, яка володіла цією землею, розформували. Ділянку передали рятувальникам. Добровільно віддати землю управління не має права, бо все майно належить міністерству. Це не просто земельна ділянка, там є об'єкти, відповідно призначені, побудовані для того, щоб там проводили заняття з особовим складом для дій в різноманітних ситуаціях. Тобто не тільки під час гасіння пожежі, а в основному під час ліквідації надзвичайних подій, які виникають, які можуть виникнути не тільки на території області, а в межах і держави. Насправді, окрім напіврозвалених будівель, жодного спецполігону тут давно немає. У міському департаменті архітектури вірять, що 4 гектари суд віддасть у власність міста. Уже зараз на отримання гарантованих державою 10 соток претендує понад 1000 учасників бойових дій на сході України. Та за найближче декілька місяців чиновники зможуть виділити лише 70 ділянок. Землею планують забезпечити усіх бійців за рахунок розширення міста. Буде рішення суду далі. Повинно бути розроблено детальний план території, тому що розміщення земельних ділянок повинно відповідати містобудівній документації. Перший – це генеральний план, план зонування. Дії мобілізованих бійців, які хочуть отримати землю в межах міста, правомірні, твердить юрист Володимир Білан. Все-таки, якщо є закон, яким передбачено, що людині надано право на отримання земельної ділянки площею 0,10 га з цільовим призначенням для будівництва житлового будинку, то йому потрібно і реалізовувати це право в межах населеного пункту, де вона проживає, а не їхати за 3-9 земель. За кілька тижнів у Києві має відбутись суд, який остаточно вирішить долю 4 гектарів. Учасники бойових дій в зоні АТО вірять у свою перемогу. На території полігона можна буде вибудувати цілий квартал, який забезпечить квартирами і учасників бойових дій, і родини їхніх загиблих побратимів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.